Пане професор, на таку фундаментальну працю, я думаю, непроста фотографія була зроблена і поставлена. Розкажіть, будь ласка, хто зображені на цій фотографії, чому та ситуація, той день і ці люди важливі для історії нашого краю? Добре. Між іншим, на цих книгах ми вирішили не дати образів до кінця карти, бо є інші книги, де є багато образів. Але це дуже добрий символічний образ. Чому? Ця книга найбільше Мірлем, але найбільше говорить про період міжвоєнний 20-го століття, коли фактично, як ми чули, уряд Чехословаччини мав ця до діла, а ті три особи символізує фактично присутність чехословацького уряду або новий порядок 1919 року. А тут стоїть наліво губернатор, перший губернатор Подкарпатської Русі, Григорій Жаткович, фактично громадянин Америки, народжений тут на Подкарпаття, відійшов як 4-річний хлопець, виростив ціле його життя в Америці, став адвокатом в Пенсильванії, мав свою бюро адвокатську, і вибрали його Американська рада, національний конгрес, чи національне Убро Русині в Америці, щоб їх представив. Він провадив розговори із американським урядом, найвищим рівнем сидів в Білому дому із президентом Вілсоном. Вілсон, який його допоручив, щоб він мав поговорити з Масареком Томашем, який тоді ходив у Чехах і у Словаках, і договорили, щоб ця земля Угрорусини, як їх називали тоді, приключили до нового Чехословенського републіки. І на заклад того його вибрав тоді, коли став уже президент Масаріком, перший губернатор. Дуже зауймала ситуація, що жоден американський громадянин не має права служити в урядах будь-котрої країни світу. То є незаконно. А його кликав як губернатор. Він мусив дістати спеціальні дозвоління, і за те, що він вже пізнав президент Вілсон, його пізнав, президент Вілсон його послав Масарікова, він дістав спеціальне дозвоління як американським громадянам все-таки стати першим губернатором. Друга особа тоді у швидкій землі, які перед тим належало до Австро-Венгрії, коли вже Австро-Венгрії не було, хто буде говорити і бути відповідальний за справи колишнього уряду, який вже не існує, це значить брав це споєнців, чи великі споєнці. І він, французький генерал Енок, представив споєнців з Парижа, які сиділи в Парижі тоді, на Паризькій мировій конференції. А він був антант, фактично антант, як ви тут кажете. Споєнці, антант, так. І він був призначений ту на Подкарпаття, французький генерал, щоб ту був представник антанта. Третій уряд Чехословаччини приготовив фактично адміністрацію, і кит уже в міжнародний договір, так як доцент Фенеч
споминав, був 4 пункти, що стосується Підкарпатська Русь, договір Сен-Жермен, договір Трояном, і теж в Конституції Чехословаччини, вже мав бути і губернатор, і загубернатор, чи віце-губернатор. А це є перший віце-губернатор чехословацький. Це значить представник американських русинів і перший губернатор, представник Антанта, представник чехословацького уряду. Дуже символічний, пасує дуже добре до книги, який говорить перш за все про міжвоєнний час 20-го століття. Ну, ззаді перша школа. То на фоні... Ужгороді, так? Так. То є школа зараз... То є школа зараз і від Тараса Шевченка. Ну, з гімназія вже називається. Так, так. Шутка адміністрація сиділа, тобі не було. Олександр Карлович. Так, гімназія... Прошу, доктор Купер.